Доброго ранку, мене звуть Василь Гоцко, я поет, композитор, музикант, лідер гурту «Холодне сонце», і сьогодні у мене дебют в театрі як актора. Хочу запропонувати сьогодні прем'єру нашої вистави постановкою за віршами Свідзінського «Три радості». Найважливішою подією, яка наштовхнула чи пришвидшила цю виставу, це 70-ліття загибелі поета. Його спалили живцем разом з багатьма арештантами в 41-му році. Він не був якимось особливим революціонером, як його сучасники, чи таким невгамовним бунтарем. Він жив у своєму окремому світі. Не зводить із місяця маленьких очей. Свідзінський майже загубився у нашій історії, оскільки тодішній режим фактично знищив більшість його творів. Я не думаю, що така поезія, як Володимир Свідзінський, коли-небудь буде масовою поезією. Може, в цьому і своєрідний і порятунок цієї поезії. І ночі мої за сонцем, за зорями пливуть за землею, пливуть серце моє і пам'ять мою, і очі обвивають і млою туманною, безгранною. Ми живемо в футбольній країні. Я не думаю, що ми книжками мусимо грати в футбол поетичними для того, щоб привернути увагу масового читача. Зараз фактично, коли відбувається таке тотальне засилля інтернетом, телебаченням, скажімо так, комерцією, чудове явище, що поезія залишається. Я є сучасна молодь, мені цікаво. Я думаю, що таких, як я, дуже багато. Тому я маю таку надію, що це комусь ще цікаво і потрібно. Ще в планах і Ігор Римарук, і Володимир, і Василь Герасим'юк, і Євген Плужник. Дай Боже нам все здійснити.